У Київській міській державній адміністрації розповіли, як вступити до територіальної оборони Києва та захистити столицю. Так, представники влади столиці закликають киян підписати контракт та долучитися до територіальної оборони міста. У мирний час резервісти можуть жити звичайним життям, але у разі нападу Росії захищатимуть Київ. Служба у складі загонів територіальної оборони дає можливість кожному патріоту регулярно займатися вогневою, медичною та інженерною підготовками. Крім того, керівники батальйонів організували зручний для кожного та гнучкий графік тренувань. Аби долучитися до оборони Києва, потрібно звернутися на гарячу лінію за спеціальним номером. Там, після короткого опитування бажаючих, відправляють на співбесіду також потрібно буде пройти медкомісію.